У Бердичеві відбувся 15-й ювілейний міжнародний турнір з боксу класу А серед молоді на призи братів Кличків. Чи змогли вітчизняні боксери продемонструвати не лише гостинність приймаючої сторони, але й високий клас боксу? Близько сотні боксерів чотирьох континентів взяли участь в турнірі. Для українців ці змагання мали вирішальний статус, адже за підсумками визначався остаточний склад збірної України, яка вирушить до Роттердаму на молодіжний чемпіонат світу. Одним з його учасників став Дмитро Замотаєв в категорії до 49 кілограмів. Турнір хороший дуже. Я в тому році був на цьому турнірі, не дійшов до медалі, програв боксеру з Узбекистану. В цьому році став першим, добився своєї цілі. Ну, в этом году больше стран, в том году не было Америки, Китая, не было Туниса, в этом году они приехали. Очень хороший турнір, хороша організація. Для американських гостей цей турнір також є одним з пріоритетних. За словами тренера молодіжної збірної США Бірна Ароча, міць українців корисна для його підопічних. А перемога в турнірі дає можливість юним боксерам здобути вигідні контракти в майбутньому. Українську школу боксу знають у всьому світі. У Штатах її бояться і поважають. Уся планета бачила минулу Олімпіаду, виступи в WSB ваших отаманів, минулий чемпіонат Європи. І хто сильніші? Українці. Мої хлопці теж міцні горішки. Побачимо, скільки медалей привеземо цього разу. Алекс Рінкон приїхав зі штату Техас. Каже, в сім'ї ковбоїв він перший боксер, тому має на плечах велику відповідальність, адже відстоює в Україні честь родини Рінконів і честь Сполучених Штатів Америки. У нас в Техасі сильні хлопці. Я приїхав сюди перемагати. В мене був поєдинок з українцем. Було дуже складно, але я переміг і отримав великий досвід. Фінальні змагання відвідав засновник фонду братів Кличків, чемпіон світу у надважкій вазі за версією WBC Віталій Кличко. Віталій переконаний, цей турнір не випадково проводиться вже 15 років поспіль та має статус класу А, адже він потрібний юним боксерам. Тисячі спортсменів приймали участь в цьому турнірі ще дітьми. І з цих тисяч спортсменів ми можемо вже твердо говорити, є не тільки лише чемпіони України, не тільки лише чемпіони Європи, не тільки лише чемпіони світу, але навіть олімпійські чемпіони. Ми впевнені в тому, що дитсько-юношеський спорт має розвиватися, і ми повинні уділяти достатньо велике увагу. Свого часу турнір у Бердичеві став початком блискучої кар'єри для багатьох відомих українських боксерів, таких як Василь Ломаченко, Олександр Усик, а також для титулованих вже на профі-ринзі чемпіона Європи WBO Сергія Федечка та чемпіона тієї ж версії в першій середній вазі Дмитра Нікуліна. Зірки українського боксу переконані, ці змагання – ідеальний початок для дорослого боксу. Сам приймав участь в цьому турнірі в 2000 році, став победителем цього турніру. Цей турнір дає толчок в будущее боксеров, это, тем более сейчас он приобрел международного статуса. Для ребят это очень большой, огромный опыт. Уезжая за границу, они уже имеют за плечами международные встречи, уже не так вот будет мандраж. За словами Сергія Федечка, щоб стати найкращим, не потрібно нехтувати жодним змаганням. Рівень та престижність неважливі, головне – отриманий досвід. Треба тренуватися, виступати, починати на всіх турнірах. І боксировать, верить в себя. Это международный турнир. Тут встречаются разные мировые школы бокса. То это для опыта очень важно. За час існування в змаганнях взяли участь 1325 боксерів із 27 країн світу. Цьогоріч українці здобули 6 золотих, 5 срібних та 6 бронзових медалей. І це ще одне свідчення того, що український бокс має гарне майбутнє. Владислав Красницький, Микола Ляшко, телеканал Київ.